Познайомити вас із цим паном нам не вдасться. Він чиновник вищої ланки, начальник структури, покликання якої – викриття корупційних схем із державними коштами. Роботи його не видно, бо у кріслі він нещодавно. Його звільняли, утім він повернувся. Правда, показуватись на очі журналістам не бажає. Офіційне прохання про інтерв'ю сприймає як втручання в особисте життя і категорично відмовляється спілкуватись з тим, хто йому не подобається. Власне, наш канал чомусь потрапив у немилість посадовця. Мова про старого нового очільника КРУ, а точніше Державної фінансової інспекції Володимира Крупу. То я не хочу мати з цими каналами двома справи. Я чітко виражаю, що не чітко виражаю. Ви чітко виражаєте? Чітко виражаю, що ви мені не подобаєтеся як журналіст. Я з вами говорити більше не буду. Ви зрозуміли? Тобто ви відмовляєтесь давати інтерв'ю? Не відмовляюся. Тобто інформаційний запит ніхто не відмовляє? Вам як журналісту відмовляю. Зрозуміли? Ага, особисто мені, якщо прийде хтось другий з нашого каналу. Не приїзд мене до вас. Ви мені не сподобались. Журналіст не той, оператор ще гірший. До кабінету пана Крупи того дня його так і не пустили. Невідомі чоловіки перед носом закрили двері. Так. Так. Куди? Я ж не знаю, куди. Прошу, заходьте. Так? А, можна заходити? Боже, у вас всіх так багато. Ну так, це робоча установа. Доброго дня. Що приховує чиновник від працівників в ЗМІ, насправді невідомо. Хоча, зважаючи на історію його повернення на посаду, тікати від камер причини, здається, є. У владне крісло пан Крупа всівся вдруге не через власні заслуги у боротьбі з крадіями бюджетних коштів, а через суд. В 2011-му його звільнили, бо той не з'являвся на роботі. Чоловік нібито хворів 9 місяців. Спочатку його турбував тиск та серце десь 2 тижні, а потім, як виявилось, у нього знайшли туберкульоз. 7 місяців протитуберкульозних диспансерів та місяць санаторно-курортного лікування в Одесі. І знов нещастя, пошкодження колінного суглобу. І ще 2 місяці. Ну просто 33 нещастя. І всі на одну голову. Це, власне, спочатку і бентежило суддів. В 2012-му, до прикладу, Вінницький апеляційний суд скаргу тоді вже екс-начальника КРУ у відновленні на посаді залишив без задоволення. А у 2013-му ситуація змінилася. Незважаючи на те, що у 2014-му проти вельмишановного пана відкрили кримінальне провадження, йому інкримінували підробку лікарняних, його таки поновили на посаді. Найбільше насторожило те, що почерк, який на справці, він от майже один в один, такий, як де на всіх документах. Я то не експерт, але на око, то один в один. Отож, пан Крупа на посаді, а кримінальне провадження дорозслідується. Принаймні, в матеріалах судової справи написано саме так. Можливо, підробка документів, а саме лікарняних листів, до справи стосунку немає. А можливо, хтось навмисне не провів паралелі. Дружина пана Крупи Тетяна – лікар-кардіолог за сумісництвом, керівник обласної МСЕК. Співпало? Не думаю. Хоча всіляки трапляється. Хмельниччина, до прикладу, ледь не дивом опинилась у лідерах регіонів за рівнем корупції. Городяни кажуть, це не дивно, адже корупція в області процвітає. У нас якби всі верхи корупціонери. Самі себе вони не поборять. І додають у те, що побороти тих, хто бере на лапу, користуючись посадою, неможливо. Ой! Ви знаєте, чесно кажучи, хотілося б, але навряд ли. Ніколи ж. А чому? Не бачу всіх обрати, що є зараз, ви знаєте. Це краще питання тут до Верховної Ради, а не до нас. Насправді, стосовно антикорупційного законодавства до Верховної Ради питань багато не виникає. Законотворці кажуть, прийняли майже весь необхідний пакет законів, котрі чомусь не виконуються. Ми маємо законодавство. Законодавство за минулий рік і за цей рік достатньо прийняте практично на 99% в частині боротьби з корупцією. Питання тільки в виконанні цього. Коли ми бачимо, що все тихо, коли всі мовчать, то тоді все це проходить.
коли з'являються чи депутати, чи громадські активісти, чи журналісти, які виявляють і про це говорять, то принаймні вдається зупинити. От, але це ж тільки перший крок, але виникає питання, де другий крок? Де розслідування, де результати, де покарання? От так і виходить, корупція в Україні без облич та відповідей. Можливо, вже варто почати їх шукати. Наразі ми направили інформаційні запити до прокуратури і фінансової інспекції. Перших просимо пояснити, на якій підставі було закрите провадження щодо підробки паном Крупою лікарняного, а власне самого Крупу на камеру дати коментар стосовно відкритого проти нього кримінального провадження. Отож, далі буде.